Книга десята, п'яте червня. 1832 року, розділ перший поверховий бік питання. З чого складається заколот? з нічого і з усього, з електрики. Що потроху вилучається, з полум'я, що раптом спалагує, з якої небудь бродячої сили, з раптового подуву вітру. Цей подув зустрічає голови, що мислять мозки, які мріють, душі, які страждають, пристрасті, які обпікають, злидні, які виють, і заносить їх з собою. Куди, куди доведеться. Він несе їх крізь державу, крізь закони, крізь добробут і зрозумілість інших. Роздратовані переконання, засмучені ентузіазми, збуджені обурення, приглушені войовничі інстинкти, екзальтована відвага юнаків, засліплення великодушності, цікавість, любов до змін, жадоба несподіваного. Почуття, завдяки якому подобається читати оголошення про нову театральну виставу, а в театрі чути свисток сценаріуса, безпредметна ненависть, мстивість розчарування, тщеславність, яка вважає себе за скривджену долею, скрутні становища, нездійснення мрії, чистолюбства, оточені перешкодами, сподівання порятунку для себе в загальній катастрофі. Нарешті чернь, ця горюча грязь ось елементи заколоту. Все, що є найбільш великого і найбільш мізерного, істоти, які блукають поза суспільством, вичікуючи слушної нагоди, богема, непевні темні особи, бродяги на перехрестях, ті, хто спить уночі на пустирях, маючи за покрівлю самі холодні хмари. Ті, хто щодня чекає хліба від випадку, а не від праці, всі невідомі злидарі та нікчемники, голі і босі, всі вони близькі до заколоту. Кожен обурений за щось проти держави життя або долі, безпосередньо близький до заколоту, і як тільки той вибухає, починає тремтіти і почувати, як його підхоплює цей вихор. Заколот це своєрідний смерч у соціальній атмосфері, який утворюється при певних температурних умовах і в своєму обертовому рухові здіймається, йде вперед, гримить, видирає, зрівнює, розчавлює, звалює, викорінює та тягне за собою й великі, і нікчемні натури, і міцну людину, і слабенький розум, і стовбур дерева, і соломинку. Горе тому. Кого він заносить з собою, як і тому, на кого він налітає, він розбиває їх одного об одного, він надає надзвичайну могутність тим, кого захоплює, першого ліпшого з них виповнює він силою подій, з нього робить він метальні снаряди він робить ядро з камінчика і генерала з носильника. Коли вірити деяким оракулам лукавої політики. То з погляду влади трохи заколоту навіть бажана річ, бо заколот зміцнює уряд, якого він не звалює. Він випробовує армію, він об'єднує буржуазію, він напружує м'язи поліції, він перевіряє міць соціального скелета. Це гімнастика це майже гігієнічно. Після заколоту влада почуває себе краще, як людина після масажу. Тридцять років тому заколот почали розглядати ще з іншої точки зору. Для всього існує теорія, яка сама себе називає здоровим розумом Філенд проти Альцеста, дві протилежності пропозиція посередництва між істиною і брехнею, роз'яснення, застереження, трохи високодумна поблажливість, яка вважає себе за мудрість. Бо до неї домішані догана та прощення, а в дійсності часто буває тільки педантизмом. Ціла політична школа, названа золотою серединою, вийшла звідти це партія теплої води, між гарячою водою і водою холодною. Ця школа з її брехливою, суто поверховою глибиною розтинає наслідки, не доходячи до причин, і з висоти напівнауки картає заворушення вулиці. Коли послухати цю школу, то заколоти, що ускладнили подію 1830 року, позбавили цей великий історичний факт частини його чистоти. Липнева революція була прекрасним народним подувом вітру, після якого раптом засяяла блакить. Заколоти знову затьмарили небо, через них ця революція спочатку така однодушна, виродилася у чвари. В липневій революції, як в усякому поступі стрибками, були приховані розколини, заколот зробив їх відчутними. Можна сказати, А, це зламане. Після липневої революції почувалось тільки визволення, після заколотів почувалась катастрофа. Кожен заколот змушує зачиняти крамниці, знижує ціни фондів, приголомшує біржу. Припиняє комерційні угоди, перешкоджає провадити справи, прискорює банкрутства, нема більше грошей, приватна власність занепокоєна, публічний кредит хитається, промисловість у замішанні, капітали відступають, роботи меншає. Скрізь страх, що відбивається на всіх містах, звідси базотні. Вирахували, що перший день заколоту коштував Франції 20 мільйонів. Другий сорок, третій шістдесят. Заколот, який триває три дні, коштує сто двадцять мільйонів, тобто, оцінюючи тільки фінансові результати, дорівнює катастрофі або програній битві, що знищує цілий флот шістдесяти лінійних кораблів. Безсумнівно, в історичному аспекті є краса й у заколотах, вулична війна грандіозна й патетична, не менш ніж війна партизанська. В одній душа лісів, в другій серце міст. Одна має Жанна Шуана, друга Жанну Дарк. Заколоти освітлюють червоним світлом, але блискуче всі найоригінальніші риси паризького характеру великодушність, самовідданість, бурхливу веселість, студентів, які доводять, що відвага становить частину розумності, непохитну національну гвардію, бівуаки крамарів, фортеці гаменів, зневагу до смерті у перехожих. Школи і легіони стикаються. Зрештою, між бійцями була відмінність тільки щодо віку, але раса та сама. Це ті самі стоїчні люди, які, маючи 20 років, умирають за свої ідеї, а маючи 40 років за свої родини. Армія, становище якої під час громадянських воєн завжди сумне, протиставила розважливість хоробрості, заколоти, показавши безстрашність народу, виховали сміливість у буржуазії. Гаразд, але чи варте ж усе це пролитої крові? А до пролитої крові додайте ще затьмарене майбутнє загрозу прогресові, неспокій між найкращими, відчай чесних лібералів, радість іноземного абсолютизму, щасливого цими ранами, що їх завдала сама собі революція, переможених 1830 року, які тріумфуючи вигукують Ага, ми казали! Додайте ще звеличений, мабуть, Париж, але принижену Францію. Додайте також, бо треба говорити все масові вбивства, які занадто часто безчестили перемогу порядку, що став жорстоким, надвільністю, що стала безумною. В цілому заколоти були згубні. Так говориться майже мудрість, якою так охоче задовільняється буржуазія цей майже народ. Щодо нас? То ми відкидаємо це занадто широке, а значить, і занадто зручне слово заколотий. Ми розрізняємо один від одного народні рухи. Ми не запитуємо себе, чи коштує такий то заколот стільки, скільки той або інший бій. По перше, чому бій? Тут виникає питання про війну хіба війна менше зло, ніж заколот лихо? А потім, хіба ж усякий заколот лихо? Що з того, що 14 липня коштувало нехай 120 мільйонів? Вступ на престол Іспанії Філіпа коштував Франції 2 мільярди ми віддали б перевагу 14 липня, навіть коли б воно коштувало стільки же. А втім, ми відкидаємо ці цифри, які здаються доводами, а насправді лише слова Коли перед нами якийсь заколот, ми вивчаємо його самого в собі. В усіх наведених вище доктринарських запереченнях мова йде тільки про наслідки, а ми шукаємо причину висловимось докладніше. Розділ другий суть питання. Є заколот і є повстання це два види гніву один неправий, другий правий. В демократичних державах, єдиних побудованих на справедливості, трапляються іноді випадки узурпації влади якоюсь частиною тоді ціле повстає і конче потрібне вимагання своїх прав може довести до збройної сутички. В усіх питаннях, що їх викликає верховенство колективу, війна цілого проти частини є повстання, напад частини на ціле є заколот. Напад на тюї залежно від того, перебуває там король чи конвент, буває справедливим чи несправедливим. Націлена на юрбу гармата, націлена на неї несправедливо 10 серпня і справедливо 14 Вандем'єра позірна схожість, різна суть. Швейцарці захищають неправду, Бонапарт захищає істину. Установлене всенародним голосуванням, вільним і суверенним не може бути скасоване вулицею так само і в питаннях чистої цивілізації. Інстинкт мас вчора прозорливий, завтра може помилятися одна й та ж палка людь. Законна проти Торрея і абсурдна проти тюрго, розбиття машин, пограбування складів, псування рейок на залізничних коліях, зруйнування верфей, відмова народу в правосудді для прогресу, убивство рамюса школярами, вигнання Руссо з Швейцарії й побиття його каменями це заколот. Ізраїль проти Мойсея, Афіни проти Фокіона. Рим проти Сципіона це заколот. Париж проти Бастилії це повстання. Солдати проти Олександра, матроси проти Колумба, це бунт, бунт нечестивий. Чому? Бо Олександр, з допомогою меча зробив для Азії те, що Христофор Колумб зробив для Америки з допомогою компаса. Олександр, як і Колумб, знайшов новий світ. Подарувати цивілізації світи це таке поширювання горизонтів, що всякий опір тут злочинний. Іноді народ зраджує самого себе, юрба зраджує народ. Чи є, наприклад, щось дивнішого за ці криваві постійні протести контрабандних торговців сіллю, за це хронічне законне повстання, яке в рішучий момент, в той день, коли прийшло спасіння, в годину перемоги народу. З'єднується з троном, повертається на шуанство, і з повстання проти робиться заколотом за жахливі шедеври неудства. Контрабандист сіллю, ледве уникнувши королівської шибениці, ще з мотузкою на шиї, вдягає білу кокарду. Смерть соляному миту. породжує хай живе король. Убивці Варфоломіївської ночі. Вересневих динів, авіньона, убивці колін'ї, мадам де Ламбаль, Брюна, Мікелети, Вердети, Каденети, Товариші Жегю, «Рицарі в наручниках» – це заколот. Вандея величезний католицький заколот. Шум зрушеного права легко пізнати, і він не завжди виходить з порухів розворушених мас. Буває сліпа людь. Бувають натріснуті дзвони. Не кожен дзвін, що б'є на сполох, видає звук бронзи. Потруси пристрастей та темноти зовсім не такі, як поштовхи прогресу. Повстаньте, нехай, але щоб звеличитись, покажіть, у який бік ви йдете. Повстання буває тільки для поступу, всяке інше повстання шкідливе. Всякий різкий крок назад є заколот, а відступати це злочин проти людства. Повстання це припадок лютів істини, камені з бруку, розвороченого повстанням, крешуть іскри права для заколотів вже на бруківці залишається тільки грязюка. Дантон проти Луї XVI – це повстання, Ебер проти Дантона це заколот. Звідси виходить, що тоді як повстання у певних випадках може бути, як сказав Лафаєт, найсвятішим з обов'язків, заколот може бути найфатальнішим з замахів. Є деяка відмінність із інтенсивністю теплового процесу. Повстання часто буває вулканом, а заколот часто буває спалахом соломи. Заколот, казали ми, готує іноді й влада. Поліньяк бунтар, Каміл Де Мулен правитель повстання буває інколи воскресінням. Розв'язання всього всенародним голосуванням явище абсолютно сучасне, а вся попередня історія протягом чотирьох тисяч років виповнена порушеним правом та муками народів, і кожна історична доба приносить з собою можливий для неї спосіб протесту. За Цезарів повстань не бувало, але був ювенал Фаціт індігнатіо обурення породжує вірші, заступає гракхів. За Цезарів був сієнський засланець, тобто Ювенал, засланий до Єгипта. Був також і автор аналів, тобто тацит. Ми не говоримо про колоса. Засланця Патмоського, який закидає реальний світ протестами в ім'я світу ідеального, утворює зведіння величезну сатиру і кидає на Рим Ніневію, на Рим Вавілон, на Рим Содом, блискучий відблиск Апокаліпсису. Іоанн на своїй скелі це Сфінкс на п'єдесталі. Зрозуміти його не можна це єврей, і говорить він давньоєврейською мовою. Але людина, що написала анали, належить до латинської раси, А покраще сказати, це римлянин. правління неронів темне, і змальовувати їх треба темними фарбами. Робота самим різцем була б бліда, в надрізи треба наливати їдкої прози. Деспоти важать дещо для мислителів. зв'язане слово жахливе коли володар змушує мовчати свій народ. Письменник подвоює і потроює свій стиль. З цієї мовчанки виходить таємнича повнота, що просочується і бронзою застигає в мислі. Тиск в історії викликає стислість у історика гранична твердість тієї чи іншої славетної прози є ніщо інше, як ущільнення, проведене тираном. Тиранія змушує письменника зменшувати діаметр, тобто збільшувати силу. Цицеронівський період, ледве достатній для Вереса, притупився б на калігулі. Менше розмаху в фразі, більше сили в ударі, чесність великого серця, конденсована в справедливість і в істину, вражає, мов грім. Відзначимо мимохідь, що історично тацит не вищий за Цезаря, тіберії залишаються для нього. Цезар і тацит. Це два послідовні феномени, що якимось таємничим способом не зустрілися один з одним завдяки тому, хто на сцені сторіч регулює входи та виходи дійових осіб. Цезар великий та Цит – великий Бог щадить цих двох великих людей, не стикаючи їх одного з одним. Суддя, судячи Цезаря, міг би засудити його занадто суворо і бути несправедливим Бог. Не хоче цього. Великі війни в Іспанії і в Африці, знищені кілікійські пірати, запровадження цивілізації в Галію, Британію, в Германію. Вся ця слава вкриває Рубікон. В цьому виявляється своєрідна делікатність божественного правосуддя, яке не хоче випустити страшного історика на славетного узурпатора, дозволяючи Цезареві уникнути тацита. І визнає для генія пом'якшуючі обставини. Деспотизм, звичайно, залишається деспотизмом навіть тоді, коли деспот геній. Розпусність та розбещеність квітнуть і під владою славетних тиранів, але під владою безславних тиранів моральна чума стає просто огидною. За їхнього панування ніщо не приховує сороміцького. Та цид з ювеналом з більшою користю в присутності всього роду людського дають ляпаса ці підлоті, не дістаючи від неї відповіді. Під владою Вітелія рим тхне гірше, ніж під владою Сулли. Під владою Клавдія та Доміціана спостерігається огидна ницість, відповідно до огидної потворності тирана. Нитість рабів є безпосередній витвір деспота. Їхні зашкарублі сумління вилучають м'язми, в яких відбивається їхній пан громадська влада нечестива, серця малі, совісті мілкі, душі смердючі. Так було при Каракаллі, так було й при комоді, так було й при Геліогобалі. При Цезаріш від римського сенату виходив тільки запах посліду, властивий гніздам орлів. Звідси, нібито запізніли з'явлення тацита та ювенала, тлумач показується тільки тоді, коли все стає очевидним. Але й Ювенал і тацит, так само, як Ісая за біблійних часів, так само як Данте за середньовіччя, це людина, а заколот і повстання це юрба, що іноді буває права, а іноді не права. В найбільш нагальних випадках. До заколоту спричиняється який-небудь матеріальний факт повстання ж явище морального порядку. Заколот – це мазаніало, повстання це спартак, повстання сусідить з розумом, Заколот – з шлунком. Але гастер, звичайно, не завжди неправий. В питання голоду заколот – це б'юзанс, наприклад, має свою вихідну точку, справедливу і патетичну. І все ж таки він залишається заколотом. Чому? Тому що, бувши правим по суті, він по формі був неправий. суворий, хоч він і мав право на те, жорстокий, хоч і дужий, він вражав, куди попало, ішов, мов сліпий слон, і душив по дорозі. Він залишив позад себе трупи старих жінок і дітей, він пролив кров, сам не знаючи причин. Невинних і безобитних людей, годувати народ це добра мета вбивати його поганий засіб. Всі збройні протести, навіть найбільш законні, навіть 10 серпня, навіть 14 липня, починаються з однакових заворушень. Перше ніж виб'ється наверх право, буває гамір і шум. Спочатку повстання буває заколотом, як ріка потоком. Звичайно, Приводить воно до океану, революції, але іноді, притекши з високих гір, які здіймаються на моральному горизонті, і звуться правосуддя, мудрість, здоровий розум, право, утворене з найчистішого снігу ідеалу, довго падавши з скелі на скелю, відбивши в своїй прозорості небо і збільшившись у своєму величному, тріумфальному бігові сотнею приток. Повстання раптом губиться в якійсь буржуазній трясовині, як рейн у болоті. Все це минуле, а майбутнє буде іншим. Дивний бік всенародного голосування в тому, що воно знищує заколот в самій його основі і, даючи право голосу повстанню, тим самим відбирає в нього зброю. Зникнення воєн і на вулицях, і на кордонах така неминучість, хоч яке в нас сьогодні. А завтра це мир. А втім, буржуа не дуже розбирається в таких нюансах, як заколот чи повстання, і не знає різниці між ними. Для нього це все бунт колотнеча, чистокровна та простісінька, бунт собаки проти свого пана, спроба вкусити, за яку треба карати ланцюгом та будкою, а вкотіння та дзявкання. І ставиться він так до цього доти, поки собача голова, раптом вирішивши. Не вирине з пітьми у вигляді лев'ячої морди. Тоді буржуа починає кричати Хай живе народ. Чим же після цих пояснень буде для історії рух у червні 1832 року. Заколотом чи повстанням? Це повстання. Змальовуючи цю страшну подію, ми, може, і вживемо подеколи слово заколот. Але ним будемо кваліфікувати тільки поверхові факти, і завжди будемо відрізняти форму заколот, від суті повстання. У швидкому вибухові і похмурому кінці цього руху 1832 року було стільки величі, що навіть ті, хто вбачають у ньому лише заколот, все ж таки говорять про нього з пошаною. Для них це немов залишки 1830 року. Збуджені уяви, кажуть вони, не можуть заспокоїтися за один день. Революція враз не вривається, в ній завжди бувають коливання, перш ніж вона дійде до стану миру, так само, як бачимо ми їх угорі, що хвилясто спускається до рівнини. Нема Альп без Юри і Піренеїв без Асторійських гір. Ця патетична криза сучасної історії, яку пам'ять Парижан зве епохою заколотів, безперечно, характерний період серед буряних часів цього сторіччя. Ще одне слово перед тим як повернутись до нашого оповідання факти, які будуть наведені в ньому, належать до живої драматичної дійсності, що неї історія за браком часу та місця іноді нехтує, але в них. І ми наполягаємо на цьому б'ється й калатає життя людське. Дрібні деталі, як ми казали, це немов листя великих подій, вони гупляться вдалині історії. Деталями такого роду рясніє так звана епоха заколотів з інших причин, ніж історія, але і судові слідства не все виявили і не все, мабуть, поглибили отож, крім подробиць відомих і оголошених. Ми покажемо факти, про які не знали події, учасники яких або вмерли, або забули про них. Більшість акторів цієї гігантської п'єси зникли на другий уже день вони мовчали але те, про що ми розповідаємо, ми, можна сказати, бачили на власні очі ми змінимо деякі імена, бо історія розказує, а не викриває але змальовуватимемо справжні події. В умовах книги, що ми пишемо, ми покажемо лише один бік, лише один епізод, безперечно, найменш відомий днів 5 і 6 червня 1832 року. Але зробимо це так, що за темною завісою, яку ми відгорнемо, читач побачить реальний образ цієї страшної суспільної події. Розділ третій. ПОХОРОН. НАГОДА, щоб відродитися. Навесні 1832 року. Дарма що Холера протягом трьох місяців заморожувала схвильовані розуми, вкриваючи їх якимсь похмурим спокоєм, Париж давно вже був готовий вибухнутий. Велике місто, як ми вже казали. Подібне до зарядженої гармати, досить однієї іскри, і вона вистрілить. В червні 1832 року такою іскрою була смерть генерала Ламарка. Ламарк був людина дій і слави. За імперії, а потім за реставрації, він виявив відвагу двох родів, потрібних для тих двох епох, відвагу на полі бою. І відвагу на трибуні. Він був красномовний, як перед тим був хоробрий, в слові його відчувався меч. Як і його попередник Фуа, він високо тримав і звання командира, і прапор вільності сидів він між лівою і крайньою лівою. Його любив народ, бо він повірив у майбутнє, і любила юрба, бо він добре служив імператорові. Разом з графами Жераром і Друе, він був одним з тих, кого Наполеон в глибині душі хотів зробити маршалами. Договори 1815 року обурювали його як особиста образа. Він одверто ненавидів Веллінгтона, що подобалось Юрбі, і протягом 17 років, майже не звертаючи уваги на пізніші події, велично зберігав у собі сум за ватерло. Конаючи, в останню свою годину він притискував до грудей шпагу, піднесену йому офіцерами ста днів. Наполеон умер зі словом армія на устах. Ламарк, умираючи, говорив про батьківщину. Його передбачувана смерть страхала народ, як утрата, а уряд як нагода до заворушень. Ця смерть була горем. Як усе, що гірке, горе може обернутись на повстання так воно і сталося. Напередодні і ранком 5 червня, день, призначений для похорону Ламарка, Сен-Антуанське передмістя, повз яке мав проїхати кортеж, прибрало грізного вигляду. Це галасливе плетиво вулиць виповнив гамір, там озброювались хто як міг. Столярі несли гребені від своїх верстатів, щоб виважувати ними двері. Один з них зробив собі кинжал з гака, відламавши на ньому кінець і загостривши уламок. Другий, якому кортіло якнайскоріше розпочати атаку, три ночі спав, не роздягаючись. Один тесляр ломб'є на ім'я, зустрів товариша, що спитав його Куди ти йдеш? У мене нема зброї. Ну, то я йду до своєї майстерні по циркуль. Що ж ти робитимеш з ним? Не знаю. Відповів ломб'є. Один такий Жаклен, людина проворна, наблизився до групи робітників. Підійди, сказав він якомусь і, давши десять су на вино, питав Робота в тебе є? Ні. То йди до фісп'єра. Це між Монтрельською і Шаронською заставами там знайдеш роботу, а у Фісп'єра були патрони і зброя. Деякі ватажки виконували обов'язки пошти, тобто бігали від будинку до будинку, збираючи людей. У Бартелемі, біля тронської застави, у капеля, у ресторанчику Птішапо клієнти з серйозним виглядом запитували один одного. Де твій пістолет під блузою, а твій під сорочкою? На вулиці Травесьєр перед майстернею Ролана і на площі Мазон Брюле перед майстернею Барніє шушукались групи. Серед найбільш запальчастих там бачили маво, який в жодній майстерні не служив більше тижня, бо хазяї неодмінно звільняли його через те, що він щодня сперечався з ними. На другий день Маво був убитий на барикаді на вулицю Менільмонтан. Прито, якому теж судилося загинути у бій, підтримував Маво і на запитання, яка мета в тебе? відповідав Повстання. Робітники, зібравшись на розі вулиці Берсі, дожидали ламарена, уповноваженого передмістю Сен-Марсо. Паролі переказували майже публічно. Отож. 5 червня вдень то під дощем, то під сонцем похоронна процесія з тілом генерала Ламарка пройшла по Парижу з військовою урочистістю, трохи збільшеною через ужиті застережні заходи. Два батальйони солдатів з оповитими крепом барабанами і з перекинутими догори прикладами рушницями 10 тисяч чоловік Національної гвардії з шаблями при боці. Батареї Національної гвардії супроводили труну. Катафалк везла молодь. Безпосередньо за ним ішли офіцери інваліди з лавровим віттям в руках. Далі йшов незліченний натовп, схвильований, дивний, Члени товариства друзів народу. Школа права, медична школа, біженці всіх націй. Прапори іспанські, італійські, німецькі, польські, трикольорові, найрізноманітніші значки, діти, що вимахували зеленими галузками, каменетеси, теслярі, які на той час саме страйкували, друкарі, що їх можна було пізнати з паперових копаків на їхніх головах, ішли вони по двоє чи потроє в ряд, кричали, майже всі вимахували палицями, деякі несли шаблі. Порядку серед них не було ніякого, але вони мали єдину душу і являли собою то безладну юрбу, то колону. Окремі загони вибирали собі командирів. Якийсь чоловік, озброєний парою пістолетів, здавалося оглядав ряди, що розступалися перед ним. На бокових алеях бульварів, на галузках дерев, на балконах, у вікнах, на дахах, виднілися голови чоловічі. Жіночі дитячі очі їх блищали тривогою. Озброєна юрба йшла. Розгублена юрба дивилася. Свого боку уряд стежив, він стежив, поклавши руку на руків'я меча. На площі Луї 15-го можна було бачити чотири ескадрони карабінерів на конях, з сурмачами на чолі, готових до виступу. З повними патронташами, з зарядженими рушницями, в латинському кварталі й у ботанічному саду від вулиці до вулиці розташувались ешелони муніципальної гвардії. На винному ринку стояв ескадрон драгунів, на Гревській площі половина 12-го полку легкої кінноти, друга половина його на площі Бастилії, шостий Драгунський у монастирі Целестинців. У дворі Лувра було повно артилерії. Решта війська залишалася в казармах. Ми нарахуємо ще полків на околицях Парижа. Занепокоєна влада мала проти загрозливого натовпу 24 тисячі солдатів у Парижі і 30 тисяч в його передмістях. У процесії ширилися різні чутки говорили про підступи легітамістів. Говорили про герцога Рейхштацького, якого Бог засудив на смерть саме в ту хвилину, коли юрба хотіла посадити його на імператорський трон. Якийсь чоловік, що так і залишився невідомим, казав, ніби у призначену годину два підкуплені майстри відчинять народові ворота збройового заводу. На відкритому чолі більшості присутніх найбільше позначався ентузіазм з домішкою пригніченості. Серед цього натовпу, схвильованого стількома бурхливими, але благородними почуттями, виднілися й справжні злодійські обличчя, таниці роти, які казали Грабуймо. Певні заворушення доходять до самого дна боліт і женуть на поверхню Хмари на мулу. Це явище не чуже і найкраще організованим поліціям. Кортеж з гарячковою повільністю пройшов бульварами від будинку покійного до площі Бастилії. Час від часу падав дощ, але він не мав ніякого впливу на юрбу. По дорозі було чимало інцидентів труну обнесли круг вандомської колони, в герцога Фіджемса, який стояв на балконі в капелюсі, кидали камені, з народного прапора зірвали гальського півня і тягли його по грязюці. Біля Сен Мартенської брами поранено одного сержанта поліції. Офіцер 12-го полку легкої кавалерії голосно казав, що він республіканець. Коли з'явилась політехнічна школа, учнів якої не хотіли пускати на похорон, залунали вигуки Хай живе політехнічна школа, хай живе республіка. На площі Бастилії до кортежу прилучились довгі ряди небезпечних цікавих. Що спустилися з сен антуанського передмістя, і в натовпі стало помічатись грізне клекотіння. Чули, як один чоловік говорив іншому Бачиш он того з рудою борідкою, він скаже, коли треба буде стріляти. Ця ж таки руда борідка виконувала, здається, аналогічні функції і в іншому заколоті, в справі Каніссе. Катафалк проминув площу Бастилії, проїхав понад каналом, переїхав через маленький міст і добрався до площі Австерліцького моста. Там він зупинився. У цей момент, як глянути з висоти пташиного льоту, натовп скидався на комету, ядро якої було на площі, а хвіст розгортався на набережній бурдон. Укривав площу Бастилії і тягнувся по бульвару аж до брами Сен Мартен. Кругка та валка утворилося коло, багатолюдна юрба замовчала. Лафаєт узяв слово і попрощався з ламарком. Хвилина була велична і зворушлива, всі зняли шапки, всі серця калатали, і раптом у колі з'явився вершник весь у чорному. З червоним прапором в руках. Дехто казав, ніби в нього був ще червоний ковпак на списі. Лафаєт відвернувся, Аксельман покинув ряди процесії. Цей червоний прапор зняв справжню бурю і зник у ній. Від бульвару Бурдон і до Австрийського моста розляглися крики, що, немов морські хвилі перекотились у натовпі, оглушливо пролунали два вигуки. Ламарка до Пантеона, Лафаєта в ратушу. Тобто Ламарка поховати в Пантеоні з великими людьми Франції, а Лафаєта ввести до складу уряду. Молодь під привітальні крики юрби запряглась у катафалк і повезла Ламарка в труні через австралійський міст, а Лафаєта у фіакрі морландською набережною. В натовпі, що оточував і вітав Лафаєта, бачили одного німця, Людвіга Снідера на ім'я, який потім помер сторічним старим, брав участь у війні 1776 року і бився під командою Вашингтона біля Трентона, а під командою Лафаєта біля Брендівайна. Між тим на лівому березі сени зрушила з місця і загородила міст муніципальна кавалерія. А на правому березі вийшли з монастиря целестинців і розгорнулись на Морландській набережній драгуни. Ті, що везли Лафаєта, несподівано побачили їх на повороті набережної і закричали Драгуни, драгуни! Драгуни посувалися вперед ходою мовчки, з виглядом похмурого очікування, маючи пістолети в кобурах, шаблі в піхвах, рушниці при стременах. За двісті кроків від моста вони спинилися. Коли фіакер сидів лафаєт під'їхав до них, вони розстопилися, пропустили його і знову зімкнули ряди. В цей момент драгуни й юрба зіткнулись. Жінки, вжахнувшись, кинулися в розтіч. Що сталося у цю фатальну хвилину? Цього ніхто не міг би сказати. То був один з тих жахливих моментів. Коли стикаються дві хмари, одні розповідають ніби тоді з боку арсеналу фанфари засормили атаку. Коли вірити іншим, то якийсь хлопець ударив кинжалом драгуна. Безперечно, те, що раптом пролунали три постріли перший убив командира ескадрону Шоле, другий убив глуху стару, яка зачиняла в себе вікно, що виходило на вулицю Контескарп. Третім обсмалило еполет в одного офіцера. Якась жінка крикнула Занадто рано почали. І зараз же, з протилежного до морландської набережної боку, показався ескадрон драгунів, що досі залишався в казармах. Драгуни з шаблями на голо мчали вулицею Басомп'єр та бульваром Бурдон, і змітали все перед собою. Цим було сказано все. Зірвалась буря, дощем стали падати камені. Почалася стрільба. Багато хто кинувся на берег річки і переплив через вузенький, засипаний тепер рука в сени. Лісні склади на острові Лув'є, ця готова вже простора цитадель, наїжується бійцями. Люди видирають з землі стовпи, стріляють з пістолетів. Починає рости барикада. Відтіснена назад молодь з катафалком швидко перебігає Овстерліцький міст і атакує муніципальну гвардію. Прибігають карабінери, драгуни рубають шаблями, НАТО просипається в усіх напрямках, шум війни розлягається по всьому Парижу, гукають до зброї. Біжать, спотикаються, тікають, впираються. Гнів роздмухує заколот. Як вітер роздмухує вогонь. Розділ четвертий, Колишні заворушення Нема нічого незвичайнішого за початок заколоту, все спалахує враз і скрізь. Чи було це передбачене? Так. Чи було воно підготовлене? Ні. Звідки воно береться. З бруку. Звідки падає? З хмар. Тут повстання має характерні риси змови, там імпровізації. Перший стрічний підкоряє собі натовп. І веде його куди хоче. Жахливий початок, до якого домішується своєрідна страшна веселість. Спершу це крики, крамниці зачиняються, виставки на вітринах зникають, потім лунають подинокі постріли, люди тікають, приклади рушниць струшують ворота. Чути, як у дворах при будинках, сміються служниці, кажучи Ну й закрутиться ж. Менше ніж за чверть години, майже водночас у двадцятьох різних пунктах Парижа відбувається ось що. На вулиці Сент круа Круадела Бретонрі чоловік двадцять молодих людей з бородами та з довгим волоссям увійшли в кафе і за хвилину винесли звідти вкритий крепом трикольоровий прапор з горизонтальними смугами. На чолі їх ішли троє озброєних чоловіків. Один шаблею, другий рушницею і третій списом. На вулиці Нон-Нен-Д'єр якийсь добре вдягнений череватий буржуа з гучним голосом, лисим черепом, високим лобом, чорною вородою і з цупкими вусами, що стирчали, не опускаючись, відкрито пропонував перехожим патрони. По вулиці Сен пєр мартр Чоловіки з голими руками носили чорний прапор з написаним на ньому білими літерами Республіка або Смерть. На вулицях Женер, Кадран, Монторгейль, Мандар купки людей вимахували прапорами, де можна було прочитати слово Секція і номер золотими літерами. На одному з цих прапорів між червоною та синьою смугами ледве виднілася вузенька біла смуга. На Сен-Мартенському бульварі і на вулицях Бобур, Мішель де конт і Темпель грабували збройовий завод і три крамниці зброї. За кілька хвилин тисячорука юрба загопила й понесла з собою 230 рушниць майже всі двостволки, 64 шаблі і 83 пістолети. Щоб озброїти якомога більше людей, один брав собі рушницю, а другий багнет. Навпроти Гревської набережної, озброєні мушкетами молоді люди розташувались у жінок, щоб стріляти. В одного мушкет був ще із зубчастим коліщатком. Вони дзвонили, увіходили і починали робити патрони. Одна з цих жінок потім розповідала Я не знала, що таке патрони. Мені сказав це мій чоловік. Група людей виважила двері в крамниці рідкощів на вулиці Вів'єль-Годрієт. І взяла звідти ятагани та турецьку зброю. На вулиці Перль лежав труп каменяра, убитого рушничним пострілом. На лівому і на правому боці сени, на набережних, на бульварах, в латинському кварталі, в районі ринків, задихані чоловіки, робітники, студенти, члени секцій читали прокламації, кричали До зброї. розбивали ліхтарі, розпрягали екіпажі. Розворочували брук, виважували двері будинків, видирали з землі дерева, обшукували льохи, викочували звідти бочки, нагромаджували на вулиці каміння, меблі, дошки, будували барикади. Буржуазію змушували допомагати, увіходили до жінок, забирали в них шаблю та рушницю відсутнього чоловіка і писали на дверях. Зброя видана. Те, хто видавав на шаблю та рушницю розписки, підписували їх своїм ім'ям і казали Завтра пошлете по них до мерії. На вулиці обеззброювали поодиноких вартових і національних гвардійців, які йшли до свого муніципалітету. З офіцерів зривали еполети. На вулиці Сен-Нікола один офіцер Національної гвардії, переслідуваний цілим загоном, озброєним дрючками та рапірами, ледве встиг сховатись у будинок, звідки міг вийти лише вночі і переодягнений. У кварталі Сен Жак студенти виходили групами з своїх квартир і йшли або на вулицю Сент Ясент до кафе Прогрес, або на вулицю Матюрен до кафе Сім більярдів. Там... Перед дверима їх, стоячи на кам'яних тумбах, вони розподіляли зброю. Лісний склад на вулиці Транснонен пограбували, щоб збудувати барикади. Мирні мешканці поставили опір тільки на розі вулиць Сен-Авуа та Сімон Лефран, де вони самі зруйнували барикаду. Повстанці відступили в одному пункті. Після перестрілки з Національною гвардією вони покинули барикаду, яку почали будувати на вулиці Тампль, і втекли через вулицю Кордрі. Загін підібрав на барикаді червоний прапор, пачку патронів і 300 пістолетних куль. Гвардійці подерли прапор, і шматки його понесли на багнетах. Все, що ми розповідаємо тут, повільно та поступово робилося враз по всьому місту. Серед страшного гамору так одне гуркотіння грому супроводить спалахи сили блискавок. Менше ніж за годину виросли з землі 27 барикад у самому районі ринків. В центрі стояв той славетний будинок номер 50, який був за фортецю для Жанни з її шістьмастами компаньйонами. Маючи по один бік барикаду в Сен Меррі, а по другий барикаду на вулиці Мобюе, він панував над трьома вулицями Арсі, Сен Мартен та Обрі-Лебуше, якраз навпроти нього. Дві барикади під прямим кутом йшли одна від вулиці Монторгейль до вулиці Гранд Трюандрі, а друга від вулиці Жофруа Ланжевен до вулиці Сент-Авуа. Були нещасленні барикади і в двадцяти інших кварталах Парижа, в Маре і в Монт сен Женев'єв. Одна, на вулиці Меніль-Монтан була збудована з воріт, які зірвали з завіс, на другій біля моста Отель Дє, за 300 кроків від поліцейської управи, лежала розпряжена й перекинута карета. На барикаді на вулиці Манетрієр добре одягнений чоловік роздавав гроші робітникам. До барикади на вулиці Гренет під'їхав вершник і передав тому, хто, здавалось, командував барикадою пакунок, який скидався на пакунок з грішми. Тут, сказав він, буде чим сплатити витрати, вино тощо. Молодий блондин без галстука переходив від барикади до барикади, повідомляючи пароль. Другий з шаблею наголо в синій шапці поліцая розставляв вартових. Всередині, по цей бік барикади, кафе і кімнатки Портє перетворено на кордегардії. Взагалі заколот додержував наймудрішої військової тактики чудово вибрані були вузькі, нерівні, звивисті вулиці з силою рогів та поворотів, зокрема, околиці ринку, з заплутанішим залі з плетивом вуличок. Товариство друзів народу переказували взялось керувати повстанням у кварталі Сен Авуа. Обшукавши чоловіка, вбитого на вулиці Понсо, знайшли план Парижа. Але насправді керував повстанням якийсь невідомий запал, що почувався в повітрі. Повстання раптом однією рукою побудувало барикади, а другою захопило майже всі пости гарнізону. Менше ніж за три години, наче запалений пороховий привід повстанці вдерлися і зайняли на правому березі арсенал, мерію на королівській площі. «Все Маре», збройовий завод Попенкур, Галіот, Шато део, всі суміжні з ринком вулиці, на лівому березі казарми ветеранів, Сент Пелажі, «Площо Мобер, пороховий завод Демулен, всі застави. На п'яту ранку вони були господарями площі Бастилії, ленжері блан Бланманто. Їхні розвідники доходили до площі Перемог. Загрожували французькому банкові, казармам Птіпер, Поштампові. Третя частина Парижа була охоплена заколотом. На всіх пунктах точилася запекла боротьба, обеззброювання на вулиці, відвідування приватних помешкань, пограбування крамниць із зброєю показували, що бій, який починався з кидання каменів, перейде до пострілів з рушниць. Коло шостої години вечора пасаж Сомон обернувся на місце бою. Повстанці були в одному кінці його військо протилежному, перестрілювалися з за град. Один спостерігач, мрійник, автор цієї книги, пішовши дивитись на вулкан зблизька, опинився в тому пасажі, як у лещатах. Врятуватися від куль він міг тільки за колонами між крамницями. В такому непевному становищі пробув майже півгодини. Тим часом барабани били збір. Національна гвардія поквапливо вдягала свою форму та озброювалась. З мерії виступали легіони з Казарм Полки. Навпроти пасажа Анкер один барабанщик дістав удар кинжалом. Іншого на Лебединій вулиці атакували 30 молодих людей, які проштиркнули йому барабан і забрали в нього шаблю. Ще одного було вбито на вулиці Рень'є Сен Лазар. На вулиці Мішель Леконд один по одному впали мертві три офіцери. Багато солдатів муніципальної гвардії, поранених на ломбардській вулиці, відступили. Перед курбатав загін Національної гвардії знайшов червоний прапор з написом Республіканська революція номер 127». Чи справді то була революція? З центра Парижа повстанці зробили якусь неприступну, покручену, колосальну цитадель. Тут було вогнище руху. Там, очевидно, мало бути розв'язане питання, решта були тільки сутички. У центрі ще не бились, і це доводило, що все буде вирішено саме тут. В деяких полках солдати були в замішанні, і це надавало кризі ще страшнішої непевності. Вони пам'ятали, якими оваціями зустрів народ у 1830 році нейтралітет 53-го полку регулярної армії, командували ним два безстрашні, випробувані великими війнами чоловіки. Маршал Делобо і генерал Бюжо, причому другий підлягав першому. Колосального розміру патрулі, що складалися з батальйонів регулярного війська, оточених з усіх боків ротами Національної гвардії, на чолі з поліцейським комісаром у шарфі, ходили розвідувати повсталі вулиці, свого боку, й повстанці розставили пости на перехрестях і сміливо посилали свої патрулі поза барикади. Обидві сторони. Стежили одна за одною. Уряд, мавши в руках армію, вагався. Надходила ніч, і можна було чути, як бив на сполох дзвін на Сен Меррі. Тодішній військовий міністр, маршал Сульт, що бачив аустерліц, дивився на це похмуро оці старі матроси, звиклі до правильних маневрувань, не маючи іншого ресурсу і керуючись самою тактикою. Цим компасом у боях зовсім розгублювалися перед колосальним шумовинням, яке звуть народним гнівом. Вітру революції не приборкаєш. У безладді підходили національні гвардійці з передмість. Рисю примчав Сен-Дані, ескадрон 12-го полку легкої кавалерії. З Курбувуа прибув 14-й регулярний полк. Батареї військової школи стали на позицію в каруселі. Везли гармати з Венсена, тюєльрі безлюдніло. Луї Філіп був абсолютно спокійний. Розділ п'ятий. Своєрідність Парижа. За останні два роки Париж, казали ми, бачив не одне повстання. Поза повсталими кварталами, фізіономія Парижа під час заколоту звичайно залишається на диво спокійною. Париж дуже швидко звикає до всього це ж тільки заколот. А у Парижа стільки діла, що він не турбується через таку дрібницю. Це можливо тільки в таких колосальних містах, тільки їхні безкраї простори й можуть містити в собі водночас і громадянську війну, і якусь просто чудну байдужість. Звичайно, коли починається повстання, і чути вже, як барабани вибивають на збір, крамар обмежується тим, що каже здається, сваряться на вулиці Сен Мартен, або в сен антуанському передмісті. Часто він байдужно додає Десь там. Пізніше, коли чути вже зловісний, розсипчастий тріск мушкетних пострілів і вогонь залпів, крамар каже Мо, то там, значить, гаряче стає. Геш, ага гаряче. Ще за хвилину, коли повстанці наближаються й беруть гору, він поспішає зачинити крамницю і поквапливо вдягає мундир Національної гвардії. Тобто забезпечує свій крам і піддає небезпеці свою особу. В якомусь провулку, проходячи тупику, перестрілюються, здобувають, втрачають і знову беруть барикади, кров тече, кулі решетять фасади будинків, убиваючи людей в ліжках, трупи захаращують вулиці, а за кілька вулиць звідти у кафе чутно, як стукають більярдні кулі. Цікаві, розмовляють та сміються за кілька кроків від цих охоплених війною вулиць, театри відчиняють свої двері і ставлять водевілі. візники їздять, люди йдуть пообідати в місті. Іноді в тому кварталі, де б'ються. В 1831 році перестали стріляти, щоб дати пройти весільному кортежеві. Під час повстання 12 травня 1839 року на вулиці Сен Мартен один маленький чоловічок Каліка тягав прикрашений клаптем червоної матерії візок, де були пляшки з різними напоями, переходив від барикади до війська, а від війська до барикади, пропонуючи склянку якогось коко, тобто настоянки з лакриці й лимону представникам то уряду, то анархії. Нема нічого дивнішого за такі картини. Вони властиві заколотам лише Парижа і не повторюються в жодній іншій столиці. Для цього потрібні дві умови велич Парижа і його веселість, потрібне місто Вольтера і Наполеона. А втім, на цей раз, під час збройної сутички 5 червня 1832 року, велике місто відчуло щось може сильніше за нього самого. Воно злякалося скрізь в найдальших, в найменш зацікавлених кварталах серед білого дня зачиняли двері, вікна і віконниці, хоробрі озброювалися, боягузи ховалися, зникли всі перехожі, і байдужі, і заклопотані. Багато вулиць були безлюдні, як у четвертій годині ранку, переказували тривожні подробиці поширювали зловісні чутки, що вони були хазяями французького банку, що в самому монастирі Сен марі їх 600 чоловік, які укріпилися в церкві, що армія ненадійна, а Арман Карель відвідав маршала Клозеля, і маршал сказав йому Дістаньте собі спершу полк, що Лафаєт хворий, але сказав їм Я ваш, я йтиму з вами скрізь, де знайдеться місце для мого крісла. Що треба стерегтися, що вночі по закутках Парижа з'являться люди, що грабуватимуть самотні будинки. Тут давалися в знаки фантазія поліції, цієї Анни Радклів, домішаної до уряду, що на вулиці обріле буше поставлено батарею, що лобо і бюжо радилися, і що опівночі, а найпізніше світанком, чотири колони виступлять ураз до центру заколоту. Одна з площі Бастилії, друга від брами Сен Мартен, третя від Гревської площі і четверта від ринку, що військо, можливо, вийде з Парижа і відступить до Марсового поля, що як воно скінчиться, невідомо, але тепер це серйозна справа. Турбувала нерішучість маршала Сульта Чому не атакує він зараз же? Очевидно, він глибоко занепокоєний. Старий Лев, немов відчув у пітьмі якусь невідому потвору. Настав вечір театри не відчинялися. Патрулі ходили з роздратованим виглядом, обшукували перехожих, заарештовували підозрілих. На дев'яту годину заарештували понад вісімсот душ, у поліцейській управі їх було повно, в консьєржі повно, в Лафорс повно. Зокрема, в консьєржі довгий льох, званий Паризька вулиця, був завалений соломою, на якій лежали купами полонені, а один ліонець, лагранж, сміливо звертався до них з промовами. Розворушувана всім цим людом, уся ця солома шуміла, мов дощ. В інших місцях полонені спали один на одному під відкритим небом, на дворі. Скрізь почувалася тривога. І маловластивий Парижеві трепет. У будинках забарикадовувались, дружини й матері хвилювались, чути було тільки А, Боже мій! Він ще не повернувся. Тільки зрідка чувся стукіт коліс екіпажів. Стоячи на порозі, прислухались до гомону, криків, шуму, глухого та невиразного, про який казали це кавалерія. або це везуть середні ящики. До звуків сурм, барабанів, стрілянини і особливо до того зловісного дзвону на сен Меррі, чекали першого гарматного пострілу. На рогах вулиць з'являлись озброєні і зникали, гукаючи. Заходьте в будинки. Тоді люди поспішали зачинити двері на засуви. Питались, чим воно скінчиться? Щохвилини, в міру того, як вечоріло. Зловісне полум'я заколоту дедалі більше забарвлювало скорботою Париж.